сьогодні ми говоримо про першу презентацію книжки неймовірного проекту «Юкрейнер», безпосередньо їх видавництва. Ця книга має неймовірну назву «Українин і Чинден», що в перекладі «Україна зсередини». І тут дуже важливо все-таки, говорити про те, що це той здобуток, який важливий, адже це одна з небагатьох книжок, видана кримсько-татарською мовою, видана латиницею, вже затвердженим новим правописом, новою абеткою, і в неї є аналог перекладу українською. Працювати над цією книжкою було дуже цікаво, дуже відповідально, навіть трошки страшно. Бо коли ми кажемо про переклади кримсько-татарською мовою, можливо, і не тільки, йдеться не тільки про слова, йдеться не тільки про текст, а йдеться в першу чергу про мову, яка перебуває в дуже вразливому стані на сьогоднішній день. І от як зараз було сказано, то доводиться інколи вигадувати нові слова, а це також дуже велика відповідальність. Ти не знаєш, як воно буде сприйнято, як воно буде далі використовуватися. І взагалі, щоб дуже велика відповідальність в тому, щоб це все правильно передати. Бо хтось там може, не хтось, а будуть ті, хто потім будуть наслідувати і використовувати ці слова. Переклади саме для кримсько-татарської мови – це завжди про розвиток мови в першу чергу, бо ми створюємо нові конструкції, нові звороти, і ми даємо ось цим перекладом якийсь поштовх, якесь нове життя для існування сьогодні і в майбутньому взагалі кримсько-татарської мови.